Шановні пане та панове, і дорогі гості з України, мене звати Річард Фрісбі, я голова цього засідання, цієї конференції сьогодні зранку. Ще хочу сказати, багато які зібрались тут, є свідками європейської історії, яка переживає великі зміни. І коли зруйнували Берлінську стіну, це був дуже емоційний момент для мене. І можливість для мільйонів людей вільно дихати після багатьох років агресії. І ця дія підштовхнула до того, що викликало розпад Радянського Союзу і створення незалежних держав. І очікування населення України не були задоволені. Саме з цих причин ми зібрали сьогодні тут. Якщо ми подивимося довкола, ми побачимо, що тут зібралися високоповажні гості. Вони зібрались тут для того, щоб допомогти країні стати на шлях розвитку і розквіту. Ми хотіли би розробити чіткі пропозиції, які стосуються різних аспектів діяльності, таких як, наприклад, вступ до Європейського Союзу, реформи юридичної системи та так далі. Я хотів би відмітити, що ті люди, які зіграли важливу роль в цьому процесі, перш за все, це Карл Георг Берн і Бернард Андрій Ліві, котрі все своє життя боролися за права людини. Конституційна реформа, боротьба з корупцією, удосконалення інфраструктури і підвищення прозорості політики. Ось саме ці питання будуть розглядатися протягом наступних місяців. Перед нами стоїть ще одна важлива проблема. Це фінансові засоби. Це можуть бути або частні пожертвування, або допомога міжнародних агентств. Це абсолютно необхідно для того, щоб відродити українську економіку. І нам необхідно створити фонд встановлення України. І сьогодні ми починаємо роботу над цим. Сьогодні буде умісно сказати, що ми розпочинаємо цю роботу у Відні. Ми знаємо, що це культурна столиця Європи, а з другого боку, Австрія теж страждала від окупації. І зараз це високорозвинута країна. Я хочу привітати наших українських друзів. Їх країна дуже серйозно постраждала і в минулому. Варто лише згадати Голодомор. Але, друзі, подивіться, ви не одні. Подивіться, скільки людей зібралось тут в залі. Всі вони хочуть, щоб ви насолоджувались тими ж плодами свободи, які є у всіх громадян Європи. Ось чому в завершення я б хотів сказати всім, хто приїхав з України, ми всі на вашому боці, дуже вам дякуємо. We have a very distinguished group of speakers this morning,
У нас будуть виступати високі гості, поважні люди. Я коротко хочу їх представити. Вони добре відомі. Я хочу подякувати за їх участь. Майкл Шпріц, бувший міністр закордонних справ Австрії, дуже визначна особа нашої країни. Дуже дякую, що ви приймаєте в нас цій країні, і ми дуже очікуємо, що ви нам скажете. Thank you very much, Lord Risby. Дуже дякую, лорд Risby, пані та панове. Для мене дуже приємно, як для бувшого міністра закордонних справ і міністра фінансів, вітати вас тут у Відні. Вас в програмі стоїть, що Себастьян Курц повинен був би виступати зараз, але, на жаль, зараз він у Женеві і бере участь у роботі Комітету з прав людини. Для мене велика честь виступати на початку цієї конференції, відкривати її, звичайно. Австрія завжди виконувала таку роль. Вона така вісь Європи, скажімо так. У нас дуже багато міжнародних інститутів знаходиться в Австрії, як ООН, ОБСЄ, ВКП. І, звичайно, наша країна завжди була містом між різними сторонами, країнами. У Відні завжди можна було зустрітися і обсудити проекти на майбутнє. І мені здається, що сьогодні ми переживаємо історичний момент, тому що ми приймаємо вас тут. І я думаю, що тут не треба більше пояснювати, яка ситуація склалась на сьогоднішній день в Україні. Але є потреба в надії, і в тому, що все стане краще, потрібно модернізувати Україну. Що, про що я дізнався? Є група, яка розмірковує над планами модернізації України. Мені дуже подобається ідея створення цієї групи. Мені здається, що в нас є дуже багато можливостей для того, щоб представити новий план розвитку для України. І я переконаний, що якщо ви дивитеся на членів президума, на всіх експертів, які готові працювати для того, щоб розробити плани на майбутнє, тоді мені здається, що це правильний шлях. Ми знаємо, що економіка настане тоді, коли піде зброя. І для цього дуже важливо, щоб в нас вже був на руках план модернізації. Я переконаний, що економіка повернеться в Україну, прийдуть інвестиції, і в людей буде краще майбутнє з більш високим стандартом життя. Я повністю підтримую цю ідею, і тепер ми повинні працювати дуже інтенсивно для того, щоб розробити плани для кращого майбутнього України. Так що вітаю всіх вас на цій конференції, вітаю всіх учасників президії, і мені здається, що це дуже гарний початок для майбутньої співпраці. Ми організовуємо це мероприємство на початку весни для кращого майбутнього України. Дуже дякую за такі теплі привітання. Для нас велика честь представити пана Леоніда Кравчука, бувшого президента України. Мені здається, що ваша присутність суттєво надає вагу тому, що тут відбувається сьогодні.
Для мене дуже важливо наголосити на головному сьогодні. Україна і Європа в цій залі разом. Разом будуть думати над тим, як побудувати нове життя в Україні. Як відкрити ще ширшу дорогу України для демократії, свободи і незалежності. І я щиро вдячний вам за те, що ми разом. Я щиро вдячний за те, що ми будемо працювати, думати і переконаний виконувати ту програму, яку сьогодні запускаємо. Для мене також велика честь взяти участь у цьому надзвичайному, я б сказав, дійстві. Тому що в історії України я не пам'ятаю, щоб був такий час і така можливість зустрітися в Європі, в центрі Європи, в Відні, і розробити або поставити завдання розробити нову програму для нової України, для нового життя України. Це історичний для нас, для України і для мене особисто день. І я щиро вдячний за цей день, за цей час. Програму, як ви знаєте, започаткували відомі в Україні громадські організації, неурядові. Це Федерація роботодавців українська, це Федерація вільних профспілок України. Її підтримали інші організації, структури неурядові, в тому числі і Союз підприємців України, підтримали вчені, видні, відомі в Україні люди. Тому це стало вже загально українським, загальнонаціональним заходом. Треба сказати щиро, що такого, щоб до участі в програмі приєдналася еліта Європи, от тут тільки подивіться у президії, знакові люди, відомі постаті, досвідчені люди, які проводили реформи в країнах, і в тому числі і Польщі, в тому числі Німеччині. Тобто це люди, які знають, як будувати програми і як їх виконувати. І що вони разом сьогодні з нами взяли участь у основних напрямках розробки програми, це є знаковим явищем. Тепер хочу задати собі і вам запитання. Чи можемо ми разом справитись з цим завданням? Я переконаний, що можемо, тому що в нас є і досвід, і можливості, і ресурси. Україна за цей час змінилася, вона стала іншою. Пройшло небагато часу, а на моїх очах Україна змінилася за останній рік, півтора роки. Вона об'єдналася навколо головного європейського вибору. Вона визначила свій стратегічний політичний курс. Вона стала на дорогу реформ. Так, нам це дається ще непросто і нелегко. І не все ладиться в нашому домі. Але є найголовніше, ми стали на цю дорогу. І ще головне, що влада, українська влада, визначилась остаточно в свій політичний, економічний курс. Я думаю, що це дуже важливо. Друге, ресурси українські дозволяють сказати, що ми можемо їх привести в дію, якщо будемо працювати за європейськими принципами, за європейськими нормами, за європейським досвідом. Ми можемо їх привести. Я не хочу завантажувати вас цифрами. Гадаю, що в нашому документі, який буде потім підготовлений, ви зможете подивитися, які сьогодні в Україні ресурси. Я для того, щоб переконати вас ще більше в тому, хоча я переконаний, що ви знаєте про це, що Україна може сьогодні
запустити програму і виконувати її, я хочу провести історичну аналогію в нашому українському житті. В 1991 році ніхто, або принаймні більшість українців, не вірили, що Україна може стати незалежною самостійною державою. Власне, скажу, що і еліта українська не вся вірила в це. Але ми зібралися в Біловізькій пущі. Борис Єльцин, Станіслав Шушкевич і я. І розробили там і підписали документ, який змінив і Україну, і Росію, і Білорусію. На карті світу з'явилась нова держава України. Політичну незалежність Україна здобула. Але тут вже сьогодні відзначалося, що економічне життя, соціальне життя, різні корупційні схеми, різні управлінські негаразди не дали можливість кожній людині стати незалежною. І от сьогоднішня програма, якраз її запуск і спрямована на те, щоб зробити незалежною людину, щоб вона відчула плоди своєї роботи, щоб вона відчула демократію, право, щоб вона відчула правовий статус, справді правовий України. Але без економічної бази, без такого підґрунтя, це неможливо. І тому, звичайно, наші кроки і сьогодні наша зустріч на форумі якраз і спрямовані на те, щоб підготувати таку програму, вимостити таку дорогу. І я вірю в те, що Україна піде цією дорогою. Тобто я хочу наголосити, Біловізька пуща, Біловізькі угоди, які дали Україні політичну незалежність, вибудували, створили умови для створення української держави, сьогодні будуть доповнені програмою економічної незалежності, якщо ми виконаємо із програму, я вірю в це, економічною незалежністю, незалежністю кожної людини. Я тому хочу вам представити саме образ України, образ європейської держави, яка історично і фактично завжди була пов'язана з Європою. І в далекі часи, мабуть, всі пам'ятають, як дочка Ярослава Мудрого, королева Анна, приїхала до Парижу і придане мала тільки дві книги. Вона, власне, одна вміла читати і писати в Паризькому дворі. Це Україна, це історія України. 800 років Україна була разом з Європою. Правда, 1654 рік, Переяславська рада, змінила, на жаль, я кажу, свідомо, на жаль, курс України. І тепер ми мусимо повертатись до Європи через важкі дороги, через важку працю, через війни, терори, голодомори. Але ми повернемося, тому що Україна сьогодні цього дуже і дуже хоче. І вона підготовлена до такої роботи. На одному із постів, блокпостів Донбасу, на плиті стоїть український прапор на дрючку. Український прапор. А під ним надпис з червоними фарбами. Боятися немає сенсу. Кругом кров, руйнування. Нас вбивають сепаратисти і російські найманці. Лється кров. Ми маємо захищати себе
Україну, свою землю. Не будемо боятися, будемо працювати. Солдати, молоді хлопці, написали ці слова. Тому не можна не вірити сьогодні в те, що Україна не переможе. Не можна не вірити в те, що вона не переможе, тому що з нею Європа. Тому що її підтримує фактично весь світ. Ми знаємо, що сусідів не вибирають. Вони дані нам історією. Я знаю думку українців про те горе, нещастя, смерть, яке несе війна, в якій бере пряму участь Росія. Ми все це добре знаємо. І ми знаємо, скільки горя крові принесла ця війна. Уже 6 тисяч загинуло, з них 2 тисячі молодих хлопців-бійців, які захищають українську землю. Весь народ піднявся на захист землі, створив народні батальйони, створив волонтери, до речі, які прийшли до нас із Західної Європи, із Сполучених Штатів Америки, з Канади, з усіх куточків світу. Але Україна, попри все, готова до співробітництва з Росією. Готова при одній лише умові, щоб Росія не втручалася в наші внутрішні справи, щоб ми самі будували своє життя, формували свою внутрішню і зовнішню політику. Ми маємо перезавантажити політику відносин з Росією, але маємо йти на зустріч один одному і Україна, і Росія. Я закликаю Російську Федерацію врешті-решт виконувати ту, як вони кажуть, високу філософію руського міра, який передбачає захист інтересів росіян і російськомовних. На Донбасі, хочу сказати вам відверто, вбивають і росіяни українців. І вбивають найманці, в тому числі із Росії. Якщо це є захист, то я не знаю, як це можна ще кваліфікувати. Такого захисту ніхто не хоче. В Україні зараз дуже і дуже відома пісня «Матері Росії, заберіть синовей». Це не їх війна. Ми хочемо нормальних стосунків з Росією. Ми хочемо нормального спілкування. В основі має бути добросусідство, рівність і економічні доцільності. І ми будемо жити, як і жили раніше, будувати життя і Росія, і Україна. Звичайно, Україна вже не буде послушницею. Вона обрала європейський шлях і буде йти по ньому. Україна також розуміє свою відповідальність перед програмою, яку треба виконувати. Ми знаємо, що треба велике терпіння. Попереду велика і страшна робота щоденна. Ми сподіваємося на серйозну участь і підтримки всієї України. Ми сподіваємося, що програму схвалить Українська Верховна Рада і схвалить президент, тому що, власне, вона побудована на відліку від президентської програми реформ. Вона доповнює президентські реформи. Знаєте, свого часу Іван Франко написав дуже промовисті слова. Нам пора для України жити. Я знаю, що бізнес в Україні пройшов також складні дороги і через первісне нагромадження капіталу, і через інше. Але сьогодні більшість людей України розуміють,
що треба жити для України. Я хочу тут подякувати всім тим, хто це розуміє, всім українській делегації, яка зібралася в цій залі, які приїхали підтримати Україну. Я хочу особливо наголосити на участі в розробці програми всієї організації цієї роботи Дмитра Фірташа, який тут присутній. Він, без перебільшення, є мотором і підготовки програми. Сподіваюся, що залишиться цим мотором і при виконанні програми. Я хочу подякувати всім за те, що ви тут. Окремо хочу подякувати європейським лідерам, канцлеру Німеччини пані Меркель, президенту Франції пану Оланду, який своєю працею, своєю участю в українських справах роблять все, щоб на Україні став мир, щоб зупинити агресію, щоб поставити все на європейські стандарти, щоб всі виконували європейські міжнародні зобов'язання. І я думаю, що саме завдяки такій роботі, завдяки такій участі всіх, і, зокрема, лідерів Європи, лідерів Великої Сімки, Сполучених Штатів Америки, Україну не можуть і не розчленують ніколи. Україна буде жити, працювати, стане європейською країною, і ми ще не раз будемо зустрічатися і говорити про те, що ми сьогодні розпочали історичну сторінку в нашому житті, будемо гідні цього часу і тих завдань, які стоять перед нами. Дякую. Thank you very much. Спасибо, спасибо. Thank you very much. Thank you. Дякую. Well, thank you very much, Mr. President. Дякую ще раз, пане президенте. Я прошу вибачення, в нас передбачалась певна система, як тут просто система не зовсім працює, це технічні питання. А тепер дозвольте представити пана Дмитрія Фірташа, президент Федерації роботодавців України. Він співпрацює з президентом та головою профспілок України. І дуже важливу роль грає в цьому процесі. І ми дуже вдячні вам. І з нетерпінням очікуємо, що ви нам скажете. Добрый день, уважаемые друзья, коллеги. Сегодня поистине, наверное, исторический день для украинцев и, наверное, для всей Европы, потому что мы сегодня будем обсуждать самое главное. Это чтобы в Украине был мир, чтобы в Украине была сильная экономика. Мы слышали, как вчера президент Украины сказал, что независимость мы получили, но мы ее не получили полностью. Не получили по той причине, что мы не сделали те реформы, которые должны были сделать. И мы знаем, что это надо делать. Поэтому я бы хотел сегодня в большей степени представить нашу программу. Я бы хотел сказать спасибо моим коллегам с Федерации работодателей. Я бы хотел отдельное большое спасибо сказать председателю и Федерации работодателей, и Федерации профсоюзов Украины, потому что действительно мы взяли на себя непростую ношу. Она, к сожалению, не очень благодарная, потому что, но, к сожалению, сегодня такое время, что приходится брать это на себя и делать эту работу. И поэтому отдельное огромное спасибо я хотел бы сказать нашим коллегам, это политическим лидерам, это большое спасибо сказать нашим экспертам, которые будут участвовать в этой программе, потому что это очень важно. И вы видите людей, которые сегодня сидят на сцене, и я верю в то, что эти люди, имея опыт, имея те возможности, которые они имеют, и знания те, которые у них есть, они реально могут помочь сделать то, что мы собираемся сделать внутри Украины. И верю в то, что у них есть вдохновение, я это чувствую, и поэтому вам большое отдельное спасибо.
Я не буду подаваться очень сильно в историю и, скажем, подведение итогов, где находится сегодня Украина. Вы хорошо знаете, что сегодня происходит в Украине. Вы хорошо знаете нашу ситуацию, какая в Украине происходит. К сожалению, сегодня очень много наших политиков внутри Украины обсуждают. И они стали, к сожалению, статистами. Они не говорят, куда Украина должна идти. Они не говорят, какая должна быть Украина. Они говорят только то, что случилось. К сожалению, мы каждый из вас знаем ту ситуацию, что у каждого у нас. И нам рассказывать про это не надо. Мы и сами хорошо знаем, как мы живем, хуже, лучше. Поэтому, но я хочу сказать, что мы точно должны взять для себя какой-то маяк и пойти двигаться в эту сторону. То есть, грубо говоря, мы должны поставить себе планку и сказать, где Украина должна быть через 25 лет. И это самый важный вопрос. Потому что мы видим пример Польши, мы видим пример Восточной Германии, а сегодня Германии. Практически 89-й год, 90-й год. Могу сказать, что мы были в одинаковой позиции с Польшей. Но благодаря тому, что поляки взяли на себя ответственную работу, и они принимали те решения, которые были необходимы, мы видим сегодня результат Польши. И я очень понравился вчера ваш тост, когда вы сказали, что у Польши было два варианта. Или чудо, или мы это будем делать сами. И я считаю, что этот лозунг тоже мы должны взять для себя и сказать украинцам, давайте разберемся, мы ждем чуда или мы делаем это сами. Поэтому мне кажется сегодня, что нам лучше, наверное, пойти по второму варианту. Чудо это хорошо, но, к сожалению, нам надо делать то, что... Понятно, что по этой дороге мы не знаем до конца всех препятствий, всех проблем, которые нас будут ждать. Но я точно уверен, у украинцев есть такая поговорка. Глаза боятся, руки делают. Понимаете? Поэтому мне кажется, если мы дружно все возьмемся за эту работу, и мы ее будем делать, мы ее сделаем. Но сейчас я бы хотел сказать больше все же, потому что моя задача презентовать агенцию модернизации Украины. Да? То есть, что мы ждем от этой агенции, чего мы хотим. И я бы хотел сказать, что наша главная задача предложить агенции, мы как Федерация работодателей, как профсоюзы, ждем от агенции конкретных решений, конкретной программы, которая могла бы дать те реконструкции, которые нам необходимы. Нам с вами необходим, по сути, полный мастер-план Украины. От начала до конца. Это должна быть большая масштабная программа, которую мы должны с вами сделать. Почему? Потому что у нас будут стоять вопросы. Начиная от конституционной реформы, кончая экономической и налоговой. Это важные и важные вопросы. Почему я начинаю с конституционной реформы? Потому что здесь, в этом процессе, мы не можем поменять ничего. То есть, если мы не будем смотреть изначально, где у нас была основа заложенной проблемы, мы не можем тогда решить эту задачу. Почему? Мы видели хорошо, как Украина двигалась за эти 23 года в конституционной реформе. И мы видели, что происходило. Мы были президентской республикой, мы стали парламентско-президентской республикой, мы опять вернулись в президентскую республику, мы теперь снова парламентско-президентская республика. И мы видим, независимо от того, какая мы страна, в каком мы составе, у нас есть проблемы, да, потому что если посмотреть раньше, мы были парламентско-президентской республикой. Всегда был заложенный конфликт между премьером и президентом. И независимо от того, какая была фамилия в прошлый раз или сегодня, это говорит о том, что нечетко разделены полномочия власти. Не каждый знает, что он должен делать. И иногда, к сожалению, власть перебирает ту или другую возможность на себя. А это не работает хорошо. Второе, что я считаю, нам очень важно обсудить ситуацию и принять в этой агенции, должна принять решение и разработать ту удачную модель, которую я не знаю, какая она должна быть. Я не пытаюсь сейчас говорить, потому что я не специалист в этом деле, но я точно знаю, что нам необходимо разработать модель, которая бы дала достаточно большие полномочия регионам. Не просто слово децентрализация. Децентрализация это важное слово, да? Но под ним должна быть какая-то основа и задача. Мне кажется, что нам, регионам, дать большие полномочия. И пускай это будет, может быть, модель польская, может, пускай это будет модель Германии или Австрии, да? Мы не знаем, какая это модель, но я бы очень хотел, чтобы агентство по модернизации Украины усиленно обратило на это внимание.
потому что, мне кажется, это очень важная задача. Второе, что бы я хотел попросить агенцию, очень важно, когда мы будем делать реформы экономические, мы должны обратить внимание на экономическую часть, мы должны основы обратить на налоги, потому что мы должны, как Украина, понимать, любой инвестор, который украинский или европейский, или любой другой, он должен понимать, почему Украина, почему он должен идти в Украину, что он получит за это, какое место Украины и зачем Украина должна там быть. Поэтому, мне кажется, это будет вторая часть, которая необходима. Но при этом надо не забывать самые главные позиции. У нас вчера было совещание Федерации работодателей и профсоюзов, мы провели утром в 11 часов. И у нас было много дискуссий, какая все же должна наша позиция. И были много выступлений. Так я вот точно могу сказать, мы не можем говорить, что сильная сторона Украины – это дешевый труд. Это абсолютно неправильно была бы стратегия, если мы бы поставили задачу на то, чтобы Украина имела, и вся агенция работала на том, что на Украине будет дешевый труд. Этого не должно быть. А Украина, агенция должна ставить другие задачи. Я считаю, что эти задачи должны быть. Что надо сделать, как надо сделать, потому что Украина имеет достаточно хорошие ресурсы, достаточно хорошие возможности, хорошо образованное население. И поэтому, мне кажется, это достаточно важно, вот на что мы должны сделать акцент. И на налоговую, и на все остальное. Вот это то, что должно привлечь инвесторов, и ради чего должно это произойти. И я думаю, что сегодня очень важно для нас всех понять, что программа будет отработана за 200 дней. Что это будет говорить? Это говорит о том, что мы должны вместе с вами, начиная от Агенции модернизации Украины, от европейских экспертов и обязательно украинские эксперты, это институты, это академики, это Федерация работодателей, это Федерация профсоюзов, мы должны быть как одно целое. Мы должны показать вот это объединение Европы и Украины. Мы должны показать, что мы одни и больше никого нету. Да? Что это действительно, потому что когда мы говорим, Украина в Европе или Украина не в Европе, Украина была, есть и будет в Европе. И каждый раз мы подтверждаем это. И мы видим с вами, какой ценой Украина сегодня подтверждала свою позицию ради того, чтобы она стала в Европе. И я сильно считаю, что сегодня это важно. И мне кажется, что вот за эти 200 дней мы должны сделать эту программу, отстроить ее абсолютно четко и поставить. Но при этом мы должны параллельно понимать, что в Украине, особенно в финансовой части, в банковской системе, в бизнесе не хватает ресурса, денег. То есть, по сути, в системе нету крови. Нам надо закачать туда кровь. И параллельно мы, создавая реформы, должны создавать инвестиционный фонд специально под Украину, который, на мой взгляд, он должен быть не меньше 300 миллиардов. Это да, с одной стороны, это большая цифра, и она может очень плохо звучит. Но это действительно так, потому что Украина – это большое государство. И если мы хотим действительно сделать огромный правильный мастер-план, то мы с вами должны понимать, что нужны большие деньги. И нужны длительные. Это не будет за один день, но это надо делать. И мы обязаны эту работу с вами делать. И разрабатывая этот план и привлекая эти деньги, мы должны параллельно сегодня эти 200 дней работать с инвесторами и будущими инвесторами, которые будут и европейские, и украинские, чтобы они тоже подключались в эту программу, чтобы они понимали, про что идет речь, чтобы эта программа не была оторвана от бизнеса, чтобы бизнес чувствовал и имел в этом прямой интерес. И он заранее уже готовился к тому, какие условия он получит в Украине. При этом было бы очень важно, чтобы Агентство модернизации Украины и обратило внимание на то, что надо будет не забывать бюджетную сферу. Потому что для нас очень важно в этой ситуации понимать, что у нас огромный дефицит бюджета. У нас есть достаточно много проблем. И мне кажется, на сегодня надо будет тоже учитывать ситуацию, что будут разрывы. И людям надо жить. Программа через 25 лет – это хорошо, но мы эту программу должны делать каждый день в течение 25 лет. Это не говорит о том, что мы через 25 лет начнем хорошо жить. Мы должны эту программу делать сегодня, завтра, послезавтра, месяц, год, 2, 3, 5, 10. И каждый день украинцы должны чувствовать, что изо дня в день им становится жизнь лучше. Вот это, мне кажется, самый важный вопрос, который мы должны были бы делать. Я хочу сказать
что сегодня очень важно, те круглые столы, которые были проведены в Вене раньше, я хочу сказать большое отдельное спасибо немецко-украинскому обществу, потому что были проведены достаточно много круглых столов, и были очень серьезные приняты решения на них, и были хорошие протоколы, я не буду в них подобаться, вы их можете почитать и понять, но я думаю, что это был один из основных успехов, или, скажем, заложено того, что сегодня происходит, что идет происхождение по поводу мира. И я бы хотел сказать, что это говорит о том, что мы можем это делать. И это говорит о том, что нам надо продолжать дальше это делать. И мне кажется, сегодня, стоя здесь на трибуне, я могу сказать, не при всех сложных отношениях, при том, что сегодня Украина чувствует очень болезненную ситуацию своего соседа России, да, много непониманий, много недоразумения, что делать. Но я все равно считаю, что Украина должна стать в первую очередь не плацдармом, а мостом между Европой и между Россией и Азией. И это наша сильная позиция. И это будет сильная позиция Европы. И мы, наверное, единственные те бизнес, которые должны убрать все эти шероховатости, которые есть, и практически сделать единый рынок. Потому что мы здесь все сидящие, особенно бизнес, хорошо понимаем, о чем мы говорим. Нам нужен единый большой рынок. Мы не должны стоять на шпагате в одну сторону или в другую сторону. У нас должна быть наша украинская позиция, наше украинское видение, которое даст силу и европейцам, и России, и в первую очередь Украине. Поэтому, на мой взгляд, неважно, как мы это будем называть, это будет от Лиссабона до Дальнего Востока или от Дальнего Востока до Лиссабона. Важно, что мы можем построить этот рынок. Спасибо вам. Well, I, on behalf of everybody, would like to thank Дмитрий Фетеш. Так, хотів би подякувати Дмитра Фетешу і хочу сказати наступне. I've been struck by his modesty and understatement. But I'm not going to be understated when I say something. Мене завидувала його скромність, і я хотів би відмітити, що без його підтримки і воодушевлення цього не сталося би. Хочу виразити славу подяки йому. Основна особливість цієї програми, яка визначає її успіх, полягає в тому, що європейська еліта, комерційні кола будуть брати участь в програмі. І тут знаходиться і представник з профспілок України, і ми хочемо привітати Михайла Волинця. З цікавістю послухаємо його виступ. Вельмишановний головуючий, шановна президія, шановні учасники форуму. Я трошки хвилююсь, мені я вражений і вчора, і сьогодні тою увагою, тою кількістю наших українських колег-партнерів і тою увагою зарубіжних наших друзів, партнерів, які сьогодні тут присутні, які хотіли, але ще сьогодні не змогли бути, які протягнули руку допомоги Україні в такий важкий для неї час. Профспілки сьогодні України вже є складовою частиною європейського профспілкового руху. Ми всі разом дуже стурбовані тою економічною ситуацією, яка склалася в Україні. Напевно, це один з найскладніших періодів в історії незалежної України. Під впливом внутрішніх і зовнішніх чинників відбувається, на жаль, катастрофічне падіння рівня життя. Продовжують загострюватися кризові явища на ринку праці. На жаль, у нас відбулося дуже катастрофічне падіння зайнятості. За офіційною статистикою, нині економічно активне населення України становить 18 мільйонів, однак тільки 8 мільйонів українців мають постійну роботу. Плюс додатково в сьогоднішній ситуації потребує невідкладного вирішення працевлаштування тимчасово переміщених осіб із зони військового конфлікту на Сході. Самостійно Україні без донорської допомоги з цією ситуацією не справитись. Ми очікуємо від Євросоюзу, з ким Україна уклала угоду про асоціацію, пришвидшення проведення донорської конференції з цього питання. Ще одна критична проблема на ринку праці – це поширення нелегальної зайнятості. На жаль, без юридичного оформлення
порушення трудових відносин, тобто абсолютно безправні і без соціального захисту, сьогодні працюють 4,6 мільйона українців. Детінізація цієї сфери праці, на чому рішуче наполягають профспілки, дозволила би не вдаватися до таких жорстких заходів бюджетної економії, яке робиться сьогодні в Україні. Ми чудово усвідомлюємо, що для стабілізації економічної ситуації, окрім залучення зовнішніх інвестицій, необхідно значно підняти платоспроможність населення. Мені приємно було чути від голови Федерації роботодавців, що зарплата українців повинна бути гідною сьогодні. З тим, щоб вироблені товари і послуги і було кому споживати. Це сьогодні в Україні сама низька середня зарплата, близько 100 євро в місяць. Це неприпустимо для європейської країни, де зарплата – це важливий інвестиційний ресурс, який спрямовується на освіту, медицину, житлове будівництво, туризм, оздоровлення. Ну, до цього можна додати і те, що робиться зараз. Це надмірна девальвація національної валюти і падіння промислового виробництва, особливо на Донбасі, нашому індустріальному центрі. Людям потрібна робота і стабільність. Людям не потрібна війна. Це все частіше звучить сьогодні і в трудових колективах, і з екранів телебачення. Необхідно шукати мирне рішення подій на Сході і почати реформи, на які давно очікує українське суспільство. Тим більше, що Україна так багата і природними ресурсами, і талановитими людьми. Ми однозначно поділяємо стурбованість своїх соціальних партнерів-роботодавців в оцінці ситуації в Україні. І підтримуємо їх пропозиції по виправленню становища, по налагодженню конструктивного соціального діалогу з владою. У нас сьогодні одна задача – зберегти трудові колективи, зберегти робочі місця, зберегти підприємства. Ми вважаємо, що продуктивна зайнятість, створення добавленої вартості в Україні – це основа благополуччя наших співвітчизників і країни в цілому. Ми звертаємося до європейських країн разом з Федерацією роботодавців за підтримкою. В першу чергу нам потрібні знання і досвід реформування країн Східної Європи. Там проведені реформи показали, що вони можливі, головне – об'єднати навколо них, навколо проблем наше суспільство. Шановні учасники форуму, я очолюю профспілку робітників України, яка об'єднує біля 70 тисяч працюючих сьогодні. Це в такій красивій високотехнологічній галузі. Незважаючи на непрості до цього часу умови господарювання в Україні, завдяки керівникам підприємства, тобто роботодавцям і профспілці, вдалося зберегти цю галузь. На сьогодні це одна з найбільших машинобудівних галузей в Україні. Україна входить в десятку світових авіакосмічних країн, які можуть робити таку продукцію. В Україні впевнено працюють Київське літакобудівне державне підприємство «Антонов», Запорізьке моторобудівне акціонерне товариство «Моторсіч», Харківська агрегатобудівна корпорація «ФЕТ» і десятки інших підприємств КБ, які створюють і виготовляють необхідні агрегати і обладнання. Галузь сьогодні уже і співпрацює, і готова до більш широкого співробітництва за авіаційними фірмами Європи. Ми розуміємо, що це принесе нашим робітникам і хорошу роботу, і гідну зарплату, але це вигідно і Європі. Тому що в наш вік великих швидкостей в обміні інформацією, необхідності частого і швидкого переміщення по континентах людей, різноманітної продукції, альтернативи літакам немає. Літаків треба все більше і самих різних. А тому залучення українських авіабудівників до солідарної участі в європейській кооперації прийде всім тільки на користь. Ну і я використовую такий термін з нашими партнерами, що кожен, хто хоч що-небудь зробить для української авіапромисловості, приречений на успіх. Я впевнений, що така сама ситуація і такий самий потенціал і в інших галузях, де співробітництво з Європою. За два дні нашого форуму було обговорено і буде, ще буде, дуже багато різних інвестиційних пропозицій. У Федерації профспілок України, яку я також представляю, є теж багато пропозицій у сфері туризму, курортів розвитку. Сподіваюсь, вони знайдуть своє вирішення в процесі нашої співпраці по реалізації рішень нашого форуму. Користуючись моментом, вважаємо, що першим кроком на шляху відродження нашої держави має стати відновлення символу нової ери в історії України – це будинку профспілок на Майдані Незалежності.
Я впевнений, наші масштабні спільні проекти дозволять нам принести мир на всьому європейському континенті на довгі роки. І при цьому люди будуть отримувати гідну зарплату. Шановні учасники форуму профспілки, ми завжди готові надавати свою підтримку Агентству модернізації України, який ми створимо. Ми також готові надавати всю інформацію про людський капітал, трудові ресурси, які є в Україні. Користуючись нагодою поспілкуватися з елітою українських роботодавців, які тут присутні, хочу ще раз від себе, як представника профспілок сфери виробництва і послуг, засвідчити свою велику повагу до вас і своє бажання конструктивно співпрацювати. Ну, оскільки я виходить з авіапромисловості, то використаю такий авіаційний європейський термін, як пелинг. Роботодавці і профспілки зобов'язані справитись з нашими спільними задачами по реформуванню української економіки на краще. Разом ви, як ведучі, впереді, ми, як відомі, за вами в лівому чи в правому пелингу, підтримуючи, підстраховуючи вас. Хочу ще раз особливо подякувати нашим зарубіжним друзям, які відкликнулись в трудний для України час і протягнули руки для допомоги. Успіхів всім нам. Дякую за увагу. Thank you so much. Thank you. Щиро вам дякую. Це була чудова розмова, дуже прагматична, дуже відкрита і відверта. І говорила про ті можливості і виклики, які чекають на сьогодні в Україні. І для мене дійсно велика честь представити наступного промовника. Дуже мало історичних фігур мало можливості відіграти таку велику роль в історії, як Фредерік Вільям де Клерк, бувший президент Південно-Африканської Республіки. Він був нагороджений Нобелівською премією миру за його досягнення і досвіди, які він отримав, зробив його дуже цінним консультантом. Тому ми з великою зацікавленістю чекаємо того, що він нам зараз скаже. Mr. Chairman, your excellencies, ladies and gentlemen. Шановний голова, високоповажні гості, пані та панове, для мене велика честь бути присутнім тут сьогодні і мати нагоду виступати по темі майбутнього України. Я не вважаю себе експертом, але інколи така думка з боку може бути дуже корисною. Чому це питання повинно турбувати і зовнішні сторони? Ситуація, яка склалась на сьогоднішній день між Україною і Росією, представляє велику загрозу безпеки Європи в цілому. Коли я виступав по цій темі минулого місяця, тут у Відні я говорив про те, що зараз в Росії склалася все такі ядовитий коктейль. І тут йдеться і про національну гордість, і, звичайно, військова сила і готовність використання воєнної сили в реалізації національних інтересів. А з другого боку, ми живемо у період так званої нестабільності у воєнно-політичних союзах. Після багатьох років стабільності Радянський Союз розпався. І після цього мир, світ характеризувався домінуванням США. Але після цього США дуже невдало вмішувалося події в Афганістані.
та Іраку. І здавалося, що Америка втратила інтерес до втручання в справи інших країн. І подібно, що ця ситуація вирішила скористатися Росія і в певній мірі Китай. І ситуація та події в Україні відображають саме цю нестабільність. Комісар по справах національних меншин сказав, що давно є суперечки відносно використання української і російських мов, і давні історичні образи зіграли свою роль в цьому. Але насправді Росія використала цю можливість, щоб просувати свої цілі в Європі. І це перешкода на шляху України до Європи, до приєднання до Європи. І російський вплив, знову розпочати російський вплив на територію України, як це було раніше. Європа і Захід знов стикається з необхідністю стримування Росії. Питання в тому, яким чином можна реалізувати цю критичну задачу. Я думаю, тут є три ключових вимоги. Перше – це взяти до уваги. Російські національні інтереси і стурбованість. Один з основних принципів міжнародних відносин, чи подобається нам чи ні, це те, що країни повинні взяти до уваги інтереси інших держав в певній мірі. Євросоюз не повинен турбуватися інтересами Коста-Ріки, наприклад, тому що такі країни не мають прямого впливу на Євросоюз. Але це не можна сказати про Україну і Росію, тому що економіки цих країн тісно пов'язані між собою і з Європою. Багатьох країн великий кордон, довгий кордон з Росією, так само, як і Естонії, Латвії, Литви, і там проживає російськомовні меншини. І Росія може вплинути на ситуацію в тих країнах, з якою в неї є кордон. Це в багатьох країнах Середньої Азії. Тому Захід повинен дуже обережно відноситися до тих заходів, які вони будуть використовувати. І санкції є досить гострою зброєю, дуже рідко бувають ефективними. І більш жорсткі санкції Тобто більш жорсткі санкції показує історія. South Africa bought millions of barrels of oil on the black market і stored them in abandoned mines. І мають непередбачувані наслідки. Коли така ситуація склалася в Південно-Африканській Республіці, і проти нам використовували санкції, тобто застосовували санкції, ми тоді змогли продавати нафту по набагато більшій ціні. І тоді санкції також в свій час зупинили економічний рост і вплив європейської спільноти на нашу спільноту.
Тому Євросоюз теж повинен дуже бути обережним в цих питаннях і не повинен тиснути на сусідні країни, щоб вони рухались в напрямку Євросоюзу. Слід переконати Росію, що вона сприймається в якості партнера в справах, які представляють взаємний інтерес, і з нею готові рахуватися і працювати у міжнародних справах. І якщо ми будемо діяти таким чином, то з європейського боку необхідно вимагати суворого дотримання умов міжнародних угод і необхідно заборонити використання сил захист російських інтересів. Не слід забувати, що Україна добровільно відмовилася від ядерної зброї і в рамках Будапештської угоди у Заходу є відповідальність про наданню підтримки і захисту Україні. І слід дотримуватися і умов Мінської угоди. Звичайно, в переговорах беруть участь всі сторони конфлікту, і дуже важливо досягнути згоди у всіх питаннях. Необхідно гарантувати незалежність і територіальну цілісність України і захистом всіх прав людини і прав на використання рідної мови. Радянський Союз вже не існує, коли він зіткнувся з тою залізною стіною, яка була створена Маргарет Тетчер та Рональдом Рейганом. І наразі Євросоюз, Європа зі всіма її різноманітними інтересами і економічними ускладненнями, чи зможе вона наразі спроектувати таку саму залізну стіну, або залізну волю? Якщо ні, то подібна ситуація може створитися не тільки в Україні, але й в інших пострадянських країнах. Третій варіант, який я хочу запропонувати, це забезпечити можливість виникнення сильної і процвітаючої України. Саме цьому ми зібрались, тому ми зібралися тут всі разом. І ми повинні переконати всіх тому, що життя на Україні буде набагато краще, ніж по ту сторону кордону, ніж в Росії. Це європейська країна, найвеличезний сільськогосподарський потенціал, один з найбільших виробників пшена, більш ніж 45 мільйонів населення, багато з яких висококваліфіковані спеціалісти з високою вищою освітою. Але, незважаючи на це, дуже низьке 92-е місце у факторі розвитку людських ресурсів по розрахункам ФРОН. Дуже низький дохід на одну особу. Це $3900 на рік. Про що це говорить? Що в Україні є величезний потенціал розвитку при умові, що Україна прийме правильні політичні і економічні рішення. І саме цьому ми скликали, тому ми скликали цей форум і будемо працювати над можливостями протягом наступних 200 днів. Дуже важливо попрацювати в цьому напрямку. Багатьом країнам вдалося досягнути успіху, таким як Естонія, наприклад,
І для цього потрібні банки, виконання судової системи, конституція, верховенство права, розробити інфраструктуру доріг, доступу інтернету. Потрібна макроекономічне середовище, яка буде боротися з інфляцією, боротися з бідністю і нагороджує успішних підприємців, а також створює гармонічні трудові відносини. Для цього потребується здорове, добре освічене населення, яке готове працювати з інноваційними технологіями на всіх рівнях економіки. Для України є всі умови для створення такого суспільства, але українцям потрібно прийняти правильне рішення і підтримувати правильні стандарти. Я гадаю, що Україна повинна забезпечити те, що всі групи культурного, багатомовного суспільства стали повноправними членами українського суспільства, щоб вони могли говорити на своїй рідній мові, в своїй рідній країні. Якщо Україна прийме правильне рішення, то в цьому випадку Україні не треба належати до Європейського Союзу або переходити в сферу російського впливу, тому що вона буде мати свою вагу з власною гідністю. Ця країна зможе виконувати роль стабільного моста між Європейським Союзом, Росією та іншими країнами Сходу. Якщо Україна стане процвітаючим демократичною державою, то ніяких проблем з сепаратизмом не буде, тому що всі, що проживають на Україні, захочуть стати частиною її успіху, незалежності від мови, якою вони користуються і володіють. Ось в чому ідея нашого проекту, і я думаю, що в цьому проекту є великі шанси, щоб реалізувати реформи і ініціювати переміни до кращого в Україні. What does one say after a speech like that? The word statesman is a very rare word in the English language. Що можна ще сказати після такого виступу? Це дійсно державний діяч. Ми послухали про мову справжнього державного діяча. Я вітаю пана Джона Віттінгейла. Це член британського парламенту. Людина, яка стоїть на захисті українських інтересів. І зараз на цьому тижні він планує зустрітися з багатьма депутатами Верховної Ради у Лондоні. As we say in England, I think I have drawn the short straw to have to follow President de Klerk and to have to speak immediately before Bernard-Henri Lévy is quite a challenge. As my colleague Richard Risby has told you, I chair the British-Ukraine group in the British Parliament, and that is my first loyalty. But I'm also chairman of the friendship groups with Moldova, with Georgia, and with Armenia. And that brings home to me я голова, директор британсько-українського товариства, і мені випала честь говорити перед паном Бернардом Енрі Леві. Так, розкажу вам, три тижні тому я був в Лодзі, в Польщі, і ми говорили про економічне відродження України та створення стабільності. Також я був недавно в Києві на річниці святкування пам'ятки річниці Майдану.
І ми говорили досить багато про те, що економіка України на грані краху і взагалі індустрія вся майже розруйнована. Всі розуміють, що першочерговим є зараз відновити стабільність, зупинити війну. І я розмовляв з прем'єр-міністром, з міністрами і з парламентаріями. І ми бачили, що всі мають розуміння, що негайно треба восстановити довіру до української економіки. І всі мають розуміння, але є значного роду така занепокоєння, збентеження, розгубленість і фрустрація пов'язана із конкретними кроками. І я говорив з паном Давідом Кемероном, прем'єр-міністром нашої країни, і він мені сказав, дуже важливо те, що ми можемо зробити ззовні, але українці мусять самі побороти корупцію і зробити реформи на місці. Ми можемо дати гроші, але якщо їх поглине якась чорна діра, то це не буде мати сенсу. Мільярди доларів допомоги можна скерувати, і ми бачимо досить ефективних лідерів на цій галузі реформ. Але перед тим, як говорити про гроші, ми мусимо створити стратегію, і для цього ми сьогодні зібрались. Виклик просто неймовірної величини. Ми маємо все ж якісь інструменти, і я радий, що профспілки і роботодавці України представлені сьогодні тут. Також ми маємо приватний сектор представлений та інвесторів. Я говорив з членами антикорупційної комісії у Верховній Раді, і я був приємно вражений, і я бачив, що наша відповідальність допомогти їм зараз. Ми мусимо послати експертів з Німеччини, Франції, Польщі і моєї країни, Англії. Я впевнений, що в нас особлива відповідальність. І ті, хто підписували Будапештський меморандум у свій час, також мають велику відповідальність. На кону значні ставки, стабільність в регіоні, доля всієї країни і також довіра до Європи як такої. Ми мусимо зробити перші кроки, щоб дійти до майбутніх досягнень. Дякую, Джон. Був час, коли Генрі Кіссінджер готувався до промови, і перед його виступом сказали, що запрошуємо пана Кіссінджера, який не потребує представлення. А коли він вийшов на трибуну і сказав, можливо, мене і не треба представляти, але я би хотів, щоб мене представили в будь-якому випадку. Так що запрошую до трибуни пана Бернарда Енрі Леві. Він є запеклим нашим борцем за наші ідеї і сприяє в багато в чому. Він один і, може, перший з письменників, який звернувся до ООН. Генрі, я дякую за ваше натхнення і за все те, що ви зможете нам зараз сказати. У вас близько 10 хвилин. Дякую вам. Yes, it was exactly 6 months ago. 6 місяців тому рівно я повертався із одного з
безкінечних наших зустрічей по тематиці України. І ми були тут в Відні, який став одним із гарячих точок дії в інтересах України в палаці Бургі півроку тому. This idea was very quickly joined and catch up ідея підтримки України Zuailevich and Mr. Firtash була підтримана нашими друзями паном Фірташем та паном Жугаєвичем, які борються за оживлення економічного життя України, профспілки та Федерація працедавців. Вони намагаються вирвати Україну із темряви совєтського часу і побудувати щось поряд із вже існуючою системою, із розвинутого капіталізму. Так от, зараз вони будують нову економіку в Україні. І трошки по тому двоє людей появилося, яких я раніше не знав. Значить, я є письменник і активіст. І розумієте, така зустріч нас трьох була досить специфічною, але ми змогли знайти спільну мову. І один з колег тут зараз розказав про цей переломний момент, коли Україна виходить із темряви минулого. Після того до нас приєднався ще один пан, він є легендою, ви тільки що чули його виступ, це є жива легенда з величезним досвідом того, що означає будування нації в модерних часах. Це є людина, який звільнив Нельсона Манделу, який відбудував нову Південну Африку. І це є пан Фредерік де Клерк. Також до нас приєдналася група дуже мудрих пані та панів, які знають різні секрети праці, будування демократії, економіки, політичних питаннях. І вони всі додають щось до цього нашого спільного діалогу. І це є мова Європи. І це є мова України в Європі. Також до нас приєдналися ще двоє чудових людей, пан президент Голланд, президент Франції, який поручив мені і також розробникам в свій час Маршала плану, він сказав, що я вас підтримую і даю вам можливість розкрити потенціал against Russian aggression, і встановити баланс, протидіяти агресії Росії на сході України. І також людина, з якою я стояв на Майдані, він попросив мене вчора ввечері, щоб передати вам ясне і заохочення. Його звуть пан Петро Порошенко. Ось вам коротка історія цього проекту. Півроку перспективи, і сьогодні ви бачите, де ми знаходимося. І пан Порошенко вчора підтримку свою висловив нам. Що в нас на кону? На кону доля зруйнованої країни. Країни в занепаді і на грані зруйнування. Я особисто впевнений
і розкажу вам про свій досвід. Декілька місяців тому я був на сході України, я був в Краматорську, на фронті, там, де летять смерчі і інші артилерійні системи стріляють, які руйнували домівки і забирали життя бідних жителів мирного міста Краматорська. Я був на сході. І хочу сказати, ті люди дуже-дуже хоробрі. Люди і населення борються так, як вміють. Але я бачу, що країна покорена чумою. Це є совєтизм, війна. Це все протистояння на Сході. Так, як і план Маршала. Подібним чином і зараз є мета наша, яка полягає в відбудуванні регіону. Ми бачимо, що економіка, як вже було сказано, прийде тоді, коли війна відійде. Але треба досягнути все шляхом мирного. І ми бачимо, ми пишемо історію. Економіка сприймається зараз як політика, як політична ідея. Як філософи казали в 20-му столітті, що економіка, вона припускає і містить в собі не тільки якісь фінансистів, які складають баланс, підбивають підсумки на рівні цифр. Економіка більше, вона має коріння в людях, в конкретних подіях, які відбуваються з реальними людьми. Економіка має відзеркалювати політичний підхід. І воно все в кінці кінців втілюється в людях, самих людях. І зараз, і завжди потребується, щоб час і простір все воз'єднувалося для наших цілей. І такий, як Маршал-план був, не тільки мав на увазі якийсь там плюс і мінус в фінансовому вигляді, але ми говоримо про людей, чоловіків і жінок, громадян України. Країна руйнується, вона під воєнним тиском. І так само, як і комунізм нависав над нами раніше, сьогодні ми бачимо план відбудування. Зараз, друзі, ви зіткнетеся, мої німецькі, австрійські, польські друзі, і з Британії та Франції, ви зіткнетеся, звичайно, буде дефіцит. Ага, вам буде сказано, що гра не вартує свічок, не варто Україною перейматися. Вам будуть повторювати, що Україна – це як бочка без дна, що в неї можна кидати скільки завгодно, чого завгодно, і не буде сенсу. Але історичний досвід показує, що доля – geography and history. Що доля і показує, як вирішується історія. Half a century ago, to the Polish, географічне to the Czech, розміщення to the East German, є to the даністю. Who wanted to як ми бачили приклади Польщі, Угорщини, інших країн. Як багато їм казали, що люди, подивіться, ви є просто частиною географічно геополітичної гри. Подивіться на історію, це є ваша доля. Так от і у вас, панове, проти вас будуть
ті проти нас будуть ті, хто будуть безгранично скептичними. І будуть казати вам поразку, що ви втратите тільки на цьому. Але якщо ви досягнете успіху, якщо ми досягнемо успіху, тоді ці 200 днів, які значення будуть мати для України, для уряду України, якщо ми досягнемо цей план, якщо ми проведемо реформу Конституції, якщо ми проведемо реформу системи податкування і охорони здоров'я, a certain general, unknown general, тоді, called George Marshall, зараз згадаю ще раз ім'я генерала Джордж Маршалла. Це ім'я людини, яка стала засновником Європи. Це засновник Європи, ще раз повторю, на тому ж рівні, як Жан Моне, Роберт Шуман. In which George Marshall became, even if he did not know, one of the inventors of Europe, the authors of this new Marshall plan. Ми станемо авторами нового плана Маршалу, і звичайно, якщо він досягне успіху, the Ukrainian calling, the Ukrainian appeal, and who will have helped the Ukrainian people. Що люди з України приєднаються до нас, і вони захочуть пройти через ворота в Європу, ворота, які відкриті для них. Я думаю, це буде останнім завданням і завершенням приведення в дію плану Маршалла, який розроблений спеціально для України. Україна, як ми казали на Майдані, Україна вставає! Європа, вставай! Слава Україні! Well, there is an expression that if you're going to travel at all, travel hopefully. And I think that was the most inspiring speech. And I think it elevates the spirits, because the task we have ahead of us is daunting in some ways. Він надихає нас на надії. І зараз ми продовжимо нашу роботу. Буде пред'явлена концепція робочої групи. Буде проведена дискусія. Так що дякую за увагу. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, now it's coming. Hopefully, can you hear me? Okay. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Herr Präsident Kravchuk, Вельми шановні пані та панове, шановний президент Кравчук, прем'єр-міністр Тимошевич, ми надзвичайно горді тим, що нам вдалося einige der profiliertesten europäischen залучити на проєкту реформи України знаменитих політиків і відомих діячів. Декотрі з тих, кого ми запрошували, питали, одразу казали, так, звісно, я буду брати участь. І вони не потребували зайвих переконань. Річард Різбі, Бернард Ліві, без котрих ми б не змогли реалізувати цю ідею в повній мірі, внесли значний внесок в те, щоб цей проект почався. Meine Damen und Herren, lassen Sie mich anfangen. Шановні пані та панове, дозвольте почати. Лоранс Парізо з Франції з нами. Один із провідних підприємців Франції. Вона голова
Інституту вивчення громадської думки і багато років головувала в МЕДЕФ у французькому французькій спільці працедавців. Пан Штайнбрук був прем'єр-міністром в Шлезвіг-Гольштині. Він працював в Північній Рейн-Вестфалії в уряді цієї федеральної землі. Ця, між іншим, федеральна земля є одна з найбільш сильних у Німеччині в промисловому сенсі. Пер Штайнбрук був у великій коаліції Ангели Меркель і один із тих осіб, котрі в 7-8 роках зробив значний внесок в те, щоб євро вдалося б врятувати. Гюнтер Ферхойген був міністр в Міністерстві закордонних справ в Берліні, державний міністр. На протязі 2 років був комісаром в Європейській комісії, був комісаром з питань розширення Євросоюзу на Схід, один із найбільш досвідчених європолітиків, який обізнаний не тільки ситуацією в Польщі, а й в загальній Україні, який майже знає практично все, що є важливим у Європі. Кеннет Макдональд, лорд Макдональд разом з нами. Він був головним обвинувачувачем у Англії, тобто генеральний прокурор, як ми кажемо в Німеччині. Людина, яка має великий досвід працювати в системі судового сегменту. Бернар Кушнер із Франції, він лікар, був свого часу провідним політиком у Франції. Він співзасновник організації «Лікарі без кордонів», співзасновник цієї організації, має досвід роботи міністром закордонних справ і міністром з європейських справ у французькому уряді. Живомір Чимошевич з Польщі був міністром юстиції, генеральним прокурором і прем'єр-міністром своєї країни. Людина, яка має великий досвід по трансформації колишньої соціалістичної країни до європейських стандартів, до європейського повсякденного рівня життя. Сьогодні він депутат Сенату і там головує комітетом закордонних справ. Я дуже радий, що нас вдалося залучити пана доктора Міхаеля Шпіндель-Екера, який буде головою модернізаційного комітету і який буде його основним координатором. Крім того, у нас є дві особи, які сьогодні не можуть брати участь. Це професор доктор Руперт Шольц, провідний конституційний експерт в Німеччині, який консультував багато країн, які собі видали нову конституцію. Він в неділю мені зателефонував і сказав, що він захворів на грип. Заборонили йому приїжджати сюди, тому що він би нас всіх заразив грипом. Він, однак, буде брати участь в цій ініціативі. Він був у кабінеті Гельмута Коля і має дуже широкий досвід і дуже обізнана особа в сфері конституційного права. Пітер Мендельсон із Великобританії, міністр торговлі, а пізніше член Європейської комісії, торговий комісар Єврокомісії, людина, яка має широкий досвід в цій сфері, і який також має завдання працювати над тим, як ми встановимо співвідношення, зв'язки між Європейським Союзом і Митним Союзом.
у Європі. Ми сказали так, що учасники, старші консультанти, які будуть працювати з завтрашнього дня, будемо задавати питання. Прошу короткі питання і короткі відповіді для того, щоб всі мали нагоду задавати питання. Я почну з питання Гюнтеру Верхойгену. Пан Верхойген, ви були комісаром ЄС з розширення Євросоюзу. Україна була одним із ваших основних проєктів. Ви часто бували в Україні. Чому ми, європейці, так зацікавлені в тим, щоб українці наблизилися ближче чи увійшли до європейської родини? Дякую, пан Вельман. Воно виглядає, що це начебто просте питання, але як то часто буває, прості питання виявляються найскладнішими, тому що йдеться не просто про інтереси, йдеться про значно більше, йдеться про ідею, як пан Бернар Леві щойно сказав дуже добре, коли він наприкінці свого виступу сказав: відкрийте європейські двері. Тобто питання, яке нам треба відповісти зараз, це як ми спонукатимемо Євросоюз відкрити двері для українців. Наразі це ще не стало. Коли ми взагалом будемо розглядати європейську інтеграцію, ми спостерігатимемо дві дуже динамічні лінії розвитку, які паралельно відбуваються, а саме поглиблення і розширення. І те продовжується далі, і триває. В протиріччя і всупереч негативним коментарям, і надалі триватимуть обидва процеси, особливо заглиблення, поглиблення європейської інтеграції, Європейська комісія, Європейський Союз. Якщо вдасться це реалізувати, це буде великий крок вперед. Поглиблення Європейського Союзу. Розширення зараз непопулярне, зараз не на порядку денному. Це може дорого коштувати. І мені дуже сумно і прикро, що керівники держав в Євросоюзі не бачать своє завдання в тому, щоб отримати більшість у їх державах, а задовольняється тим, чим зараз живиться суспільна думка. Президент де Клерк, ми вже знаємо давно один одного. Він є особою, яка доводить те, що справжня політика полягає в тому мати мужність сказати вчасно те, що необхідно сказати, і боротися за те, щоб сказати, щоб залучити більшість за собою. Політика не полягає в тому робити те, що зараз думає більшість. Що стосується України, то Європейський Союз дуже вагався у питання зближення з Україною. Коли я відвідував Кучму, між іншим в Криму, пана Кучму, то мені були чіткі настанови не робити жодних сподівань українцям на членство в Євросоюзі. Кілька років по тому це змінилося під польським впливом. ЄС почав розглядати Україну не лише як енергетично-політично важливу транзитну країну, а розглядати як країну, яка має цінність сама по собі, а не лише як транзит. Чому Україна важлива і цікава для Євросоюзу? Номер один, тому що незалежно від всього того, що ще відбувається, власне, характер європейської інтеграції є і залишається забезпечення миру в Європі. Європейський Союз – це організація, яка
зобов'язується до миру і благополуччя. Peace and prosperity. І оці обіцянки треба виконувати, забезпечувати мир і стабільність в Європі – це і є шляхом інтеграції. По-друге, це досвід, який ми набули з розширення Євросоюзу на схід і південь. Стабільність забезпечується шляхом демократії, правової державності і поваги до прав людини. Коли ви запитаєте себе, чому вдалася трансформація в Польщі, а в Україні – ні, відповідь проста. Тому що в Польщі необхідні кроки реформ були започатковані в ранні 90-ті. Боляче, гірко, але це було таке рішення. Україна мусить з власної волі запустити цей процес реформ. І тоді Євросоюз почне робити кроки до України. Євросоюз не приїде на білому коні до України і не принесе загальне благословення, і не зробить все за допомогою чарівної палички. Мир і благосостояння для всієї Європи через інструмент поглибленої інтеграції можна реалізувати, але важливо, щоб європейці збагнули, що те, що відбувається в Україні, це не просто якісь абстрактні конфлікти на terra incognita, а це конфлікти, які нас стосуються. Дякую. Vielen Dank, Herr Verheugen. Дякую, пане Верхойген. Per Steinbrück. Per Steinbrück. Ja, man kann auch Beifall klatschen. Да, можна аплодувати, звісно. Per Steinbrück, vor zwei Wochen war der deutsche Bundespräsident in Kiew. Тижні тому голова німецького Бундестагу був у Києві. Він брав участь в урочистостях Майдану. Ми, європейці, беремо активнішу і більшу участь, в тому числі фінансову Україні. На сьогоднішній день мова йдеться про те, що необхідно тризначну суму в мільярда, щоб поставити Україну на ноги належним чином. Джордж Сорос навів цю цифру. За яких умов взагалі це можна уявити собі, щоб такі гроші потекли в Україну? По-перше, треба мобілізувати суми таких розмірах. Десь 300 мільярдів євро. Хочу сказати, що Міжнародний валютний фонд в квітні минулого року прийняв рішення про 17 мільярдів. Зараз приймається рішення про розширення допомоги Євросоюз 10 мільярдів. Це були погоджені пакети двосторонньої підтримки. Таким чином, я не знаю, але є, робляться зусилля, щоб дійти до цієї суми. Мобілізація цього капіталу. Україна має дати базисний фундамент громадської, суспільної, економічної стабільності України. Те, що сказав пан Деклерк, щоб зробити з України економічний, політичний успіх, то це делегітимує політику в очах громадян Російської Федерації. Це сказав пан Деклерк, і це дуже важливий аргумент. Чим швидше Україна йде шляхом демократичних перетворень, тим сильніше це впливає на сусіда. І викликає агресивні кроки, дестабілізуючі кроки в реакції на український розвиток.
Далі те, що сказав пан Кемерон, куди потечуть ці гроші. Коли ми будемо розглядати програму Маршала або програму майбутньої стабільності, то треба водночас говорити про те, що необхідно створити відповідні структури державного управління, щоб ці гроші не пропали в бездонній бочці. Адекватні урядові структури абсолютно необхідні. І ми говоримо про те, що нам необхідно така гарантія, реально працююча фінансова система, податкове управління, пенітенціарна система, боротьба з корупцією. І я знову і ще раз підкреслюю сектор фінансових послуг для того, щоб функціонував ринок капіталу. Тобто потребуються заходи, які в першу чергу не пов'язані з грошми, але це висловлює за тим, що з німецької погано перекладається good governance, належне управління треба забезпечити. Тобто ЄС, Міжнародний валютний фонд, двосторонні стосунки, білатеральні пакети допомоги, все це робиться, але треба забезпечити те, щоб ці гроші не потрапили в бездонну бочку. Є країни, які не згодні фінансувати цей процес, тому що їх платники податків, врешті-решт, це гроші платників податків не погоджуються на такі ін'єкції. Однак йдеться про те, що необхідно укріпити Україну. Дякую. І так, я хочу вихопити слово з вашої промови «Боротьба з корупцією». Питання до пана Тимошевича. Ви були міністром і в уряді Польщі працювали. Як виглядає з темою боротьби з корупцією? Власне, тут в агенції модернізації ви будете займатися іншими внутрішньополітичними темами, але мені здається, що корупція – це те, що стоїть на шляху розвитку України найбільше. In der Korruptionsbekämpfung kommt, wie das in Polen der Fall war. Чи будуть залучені ті ж стандарти боротьби з корупцією, як це був випадок у Польщі? Thank you. We all know what kind of problem is corruption. Дякую. Ми всі знаємо, яку проблему складає корупція в Україні сьогодні. І, звичайно, після проблеми російської агресії це друга найбільш важлива проблема, яка торкається України. І ми всі знаємо, які тяжкі наслідки корупції і institutions, public institutions. І, звичайно, треба розвивати про неверховенство права, тому що це підриває довіру до державних інституцій, підриває економіку, робить її менш конкурентоздатною і пошкоджує, пригнічує в першу чергу дух людей, тому що забирає в людей надію на те, що ситуацію можна змінити в майбутньому. Люди перестали вірити в те, що можна досягнути позитивних перемін. Ми знаємо, що були зроблені ініціативи, було прийнято відповідне законодавство. І зараз треба допомогти українським друзям продумати дуже глибоко, з яких причин всі ці програми не досягнули успіху. І в певної міри це були правові проблеми. Дуже важливо, щоб законодавство було правильно сформоване. Тут йдеться не про загальне законодавство. Дуже важливо, щоб не було прогалин в законодавстві, щоб не допустити корупції. Дуже важливо створити такі заклади, які відповідають за боротьбу з корупцією. І як я вже вчора казав своїм колегам,
Дуже важливо так само переконати простих пересічних українців про те, що є шанс справитися з цією проблемою. Ситуація в Україні, з моєї точки зору, критична. І інколи недостаток вибору буває таке, що йдеться тільки єдиний шанс, єдиний варіант. В початку 90-х в нас теж була дуже складна ситуація. Одна можливість принути в цю глибоку воду і навчитися плавати. І те саме слід зробити і Україні зараз. Дуже багато часу було марно потрачено. І по Україні є два основних вороги. Це перший – це агресивний сусід, і другий – недостатність впевненості в тому, що українці зможуть зробити свою країну кращою. В американців є такий вираз в своїй декларації про незалежність. Вони сказали покращення Союзу Штатів. В таку саму віру треба виховати в українців, в самих себе, щоб вони вірили в Україну. Тут президент Кравчук процитувала Франка про любов, про віру до України. Треба зрозуміти, без особистого вкладу кожної людини в цю роботу може статися щось дуже погано з цією країною. Ось чому настільки важливо, що в нас є і представник Польщі, тому що досвід Польщі є дуже важливим для нас. Дуже дякую. Лорд Макдональд. Асоціація України в 2013 році була неуспішною з огляду і на ту причину, що прокуратура і інші державні установи в Україні не відповідали принципам правової державності. Чому дотримання принципів правової держави в поліції державі являється настільки важливими? Law enforcement is not an end in itself. Every type of society can have law enforcement. A dictatorship can have. І правоохоронні органи ще не є цілю саме по собі, і в диктатурі теж є свої правоохоронні органи. Дуже важливо, щоб правоохоронні органи працювали в контексті верховенства права, щоб закон був одинаковий для всіх і вся, для багатих і для бідних одинаково, щоб всі підкорялися силі і слову закону. Ті, що мають владу, і ті, що ні. І ось саме цьому верховенство права повинно стати тою базою, на яку буде збудована майбутня Україна без корупції. Важливо розробити і створити не тільки незалежну прокуратуру, чесну, принципову і незалежну прокуратуру, і незалежну судову владу, і незалежну поліцію. І дуже важливо, щоб були створені відповідні взаємовідносини між цими структурами. І ось чому моя група буде працювати над реформою цих інституцій, цих закладів, яка дозволить їм ефективно працювати. What are the institutional requirements themselves? І інституційні вимоги самі по собі. Перш за все, незалежна система перевірок. А саме, яким чином можливі ігроки підтримують це?
Ми зовсім не вважаємо, що наша пропозиція і запропоновані нами реформи будуть популярні серед всіх кіл України. Я думаю, що будуть і навпаки такі коли, які будуть вважати, що це їм заважає. Хтось же тут цитував американську конституцію. Багато вважають, що вона була написана європейцями, як Монтескьє і іншими мислителями свого часу. Вони внесли дійсно вагомий вклад в розробку цього документа. І тут говориться за те, що кожна людина має право бути щасливою і жити у безпеці. І суспільство, яке не функціонує у відповідності з верховенством права, не може забезпечити ні щасливого життя, ні безпеку своїм громадянам. Тому дуже важливо, щоб не тільки правоохоронні органи, але всі громадяни України підтримували верховенство права. Україна – це Європа, а Європа – це Україна. Дякую, шановні пані та панове. Я надзвичайно щасливий з того, що друзі з Великої Британії відіграють таку велику роль в цій агенції модернізації. Пан Різби, пан Мендельсон, пан Віттінгейл. Це європейський проєкт. Франція, Польща, Німеччина, Великобританія. Це є запорукою сподівання, надії для Європейського Союзу. Лоранс Паризо відповідає за економіку, господарство, промисловість. Чи не могли б ви нам сказати декілька слов про промисловий потенціал, який має Україна? Чому Україна, на відміну від інших країн-кандидатів, матиме дуже великий потенціал для Європейського Союзу? Чому ЄС має великий інтерес інтегрувати Україну в європейську сім'ю? У нас був свій досвід. Ми спочатку в Східній Європі гроші по егалітарному принципу розподіляли. І намагалися всім одночасно допомогти, і хімічна промисловість, і сільське господарство, і інші галузі промисловості. І це не стало запорукою успіху. Дуже дякую вам. Для мене, перше за все, велика честь бути частиною цієї команди, як ви вже недавно сказали, я буду відповідати за питання економіки, сільського господарства та промисловості. Я б хотіла так само сказати від особисто від себе. Наступне, я теж буду займатися питаннями гендерного рівенства. Тобто, я не думаю, що економіка може бути повністю успішною, якщо в ній немає гендерного рівенства. Другий пункт. Я не зможу точно відповісти на ваше запитання, але я знаю, що якщо ви дійсно в душі європейць, можливо, чудовий письменник або політик або підприємець, очевидно, що Україна є важливою точкою для стабільності
І ми знаємо, що генеральні директора компанії дуже люблять стабільність, стабільність у всьому регіоні. Україна так само є важливою, що ми всі знаємо, що людські трудові ресурси України є дуже талановитими. І це перша частина моєї відповіді на ваше запитання. Дуже шкода, що всі ці люди, які десь зовсім поруч з нами, не можуть розкрити свій потенціал, реалізувати себе. Ось чому ми будемо сподіватися на те, що розробимо, нам вдасться розробити дуже цікавий план розвитку для України. Ми візьмемо до уваги ключові сектори української економіки, такі як сільське господарство, економіка, авіація, металургія. Ну, все ви знаєте. Але що б хотілося підкреслити тут, я гадаю, що ми все ж таки доб'ємося успіху, якщо ми об'єднаємо свої зусилля і подумаємо про всі ті проекти, які ми тут намагаємося реалізувати, і подумаємо за те, що це робиться не тільки від імені і для України, а що це робиться і для Європи так само. Це означає, що нам не слід забувати кожен день, не забувати про основні цінності Європи. І тоді, коли ми навіть говоримо про економіку, наприклад, я дуже рада, що в цій групі працюють не тільки організації роботодавців, але й представники профспілок, самих працівників. І саме в цьому економічна цінність Європи. Коли ми будуємо економічні плани, ми їх розробляємо разом з представниками працівників. І другий критерій успіху роботи агентства заключається в тому, щоб осмислити, подумати і діяти незалежно. Ця група повинна утримати свою незалежність. Для мене це дуже важливо. Моя команда буде працювати повністю незалежно. Я маю на увазі, що вона буде незалежною і від українського уряду, і від нашого уряду. Вона буде працювати повністю незалежно від бізнес-керівників України. Для нас незалежність – це саме основне. І останнє, я вважаю, що навіть коли ми роздумуємо над вирішенням конкретних економічних питань, нам треба спланувати і створити певне економічне бачення, картину, яка повинна стати певним маяком для нас і простимулює українське населення. Я хочу, щоб наш план став втіленням їхніх мрій. Якщо ми це досягнемо, це буде чудово. Дякую. Дуже дякую, Лоранс. Дякую, Лоранс, також, що ви згадали тему гендерної рівності. У мене є дуже позитивний досвід співпраці з жінками в політичній сфері. Бернар Кушнер. Я думаю, коли нам не вдасться достатньо швидко переконати людей в Україні в тому, що наближення до Європи має для них абсолютно особисті переваги, покращення їхньої ситуації, життєвої ситуації, тоді
європейський проєкт в Україні не вдасться. Бернар Кушнер буде відповідатиме за блоки здоров'я і, можливо, освіта. Питання, як нам вдасться досягти того, щоб ми найближчим часом створили б систему охорони здоров'я таким чином, щоб люди могли відчути її реальний внесок. Thank you very much to give me another item, education. Дякую. But well, they are close to each other. Without education, you cannot. Теми дуже близькі, які тут звучать одна до одної. Зараз ми поговоримо про освіту, і без освіти не можна і мати добру систему охорони здоров'я. І, до речі, я хочу теж стати членом гендерної групи, і я розділяю думку всіх. Я дуже гордий, що я працюю в такій групі, де зібралися різні люди, тобто представники різних країн, різних секторів. І я дуже радію тому, що ми зможемо запропонувати Україні те, що ми не змогли досягнути в своїй країні. Чудовий підхід. І, звичайно, ми повинні продемонструвати всім іншим країнам Європи, особливо росіянам, що послуги сфери охорони здоров'я повинні бути кращими в Україні, принаймні, але для цього потребується час. Дуже непросто переконати людей про їх власне вклад. Ми говоримо про сім'ї, про дітей, щоб вони залучалися до цього. Коли наш польський друг говорив про корупцію, тут я хочу б навести приклад корупції. Коли, допустимо, the private service or the public service is paying something. То ви не можете піти до частного лікаря або державного без оплати. Тобто в Україні це так само. І для того, щоб організувати відкриту медицинську службу, до якої всі мають одинаковий доступ, для цього необхідно, щоб існувала система соціального страхування, що я тут маю на увазі. В принципі, я про це тільки мрію, про те, що я говорю. Нам треба розробити цю систему саме з Україною при підтримці українців, включаючи спеціалістів медицинської галузі, лікарів, медсестри, тому що без їх підтримки, без підтримки з боку сектору охорони здоров'я, ми не зможемо провести реформу. Ми вже пробували і отримували в цьому успіх, але дуже важливо, щоб і частний, і державний сектор медицини тобто співпрацював, і для цього тут треба досягнути взаємності, для цього будуть потребуватися роки. І ми повинні, звичайно, працювати із населенням України, але безумовно, ми працювати із міністерствами, але крім того, зберегти свою незалежність, наприклад, для хворого. Хворому завжди легко критикувати систему охорони здоров'я, а не свого лікаря. Це природньо.
Якщо ми зможемо організувати такий, скажімо, виставочний зал, де буде там ефективне лікування, легкий доступ до сфери послуг медицинських, то ми зможемо змінити практично всю систему. І для цього може буде вимагатися багато років, але в Україні є прекрасні можливості, чудові лікарі, спеціалісти. Тобто система вже є, вона жорстка. Тобто вона унаслідувана з соціалістичних часів. Тут говорили про освіту, це був жарт, коли ми хотіли на мене ще й освіту спихнути. І тут хочу сказати, що, звичайно, освіта, просвітницька робота теж дуже важлива в цій галузі. І не тільки в містах, але і в селах. Це чудова мрія, і я дуже горжуся тим, що я несу відповідальність за реалізацію цієї роботи. І не забувайте, в нас є міністри, і є і українські, і грузинські міністри. І інколи і навіть можу сказати, що якщо ви почнете критикувати медицинський сектор, то ви отримаєте більше критики, ніж похвали, але тим не менш ви будете дуже гордитися, можливо, на початку і невеликими успіхами, коли ви побачите щодо системи послуг, тобто мають всі доступ. Дякую дуже. Готуючи цей проєкт, Бернар Річард і я трошки задумувалися над тим, як у нас сьогодні буде перебіг після обіду. У нас немає вже зараз такого занепокоєння. Ми вчора і сьогодні зустрічалися до і після форуму. Ми зустріли мотивованих українців, які створили бездоганну робочу атмосферу. Я хочу всім подякувати, які зробили внесок для того, щоб цей форум відбувся успішно. Вам, Борису, Роберту, всі, які працювали до форуму, які зробили внесок для того, щоб конференція, пан Брокхаузен, пан Шпіндель-Екер, ви зробили прекрасну роботу, поклали основу для того, щоб ми зробили хорошу роботу для України, для того, щоб Україна одного дня стала членом європейської родини. Річард, я надаю вам слово, він хоче зробити технічне зауваження. Дякую всім. Звичайно, я ніби набагато більше розказати, що стосується преси. Багато з вас хочуть задати запитання членам президії. Як тільки сесія закінчиться, ви зможете з ними поспілкуватися в неофіційному форматі, і, можливо, ви швидше отримаєте відповіді на ваші запитання. Я б хотів би торкнутися ще двох моментів. Деякі з нас знаходилися в контакті з різноманітними представниками з США. І я пам'ятаю, в мене була дискусія з представниками американсько-української спільноти, і ми зустрічалися з членами Сенату, і ми розуміємо, що на другому боці Атлантичного океану теж розділяють ту стурбованість відносно України.
і відносно тих мір, які приймаються нами щодо створення фонду відродження України. Я думаю, що будуть розглянуті інші напрямки роботи. І я б хотів сказати ще наступне. В мене є кілька друзів з України, які зараз знаходяться тут і зараз, і вони розуміють, наскільки важливо для нас усіх є цей процес. Ми дійсно хочемо, щоб ви досягнули успіх. Ми є рушійною силою цього процесу, і ми дійсно хочемо, щоб вас очікувало краще майбутнє. І безумовно, в будь-якій сім'ї є суперечки, є нові старі члени сім'ї. Безумовно, це ті факти, які є в кожному житті кожного з нас. І ми вже вислухали декілька виставки про європейський проект. Ми хотіли би, щоб ви успішно прийняли цей проект, а ми з радістю надамо вам допомогу. Дякую всім, хто був залучений до цього процесу. Дякую всім учасникам, що ви приїхали до нас. Я дуже радий вашій участі. І ми будемо на вашому боці повністю з тим, щоб Україна могла завоювати місце під сонцем своїм прапором. Дякую вам.